Вітаю в ефірі «Тема дня». В суботу та в понеділок жителі Теребовлі протестували проти зняття бруківки з дороги в центрі міста. Чому? Пропоную переглянути у сюжеті. Це головна вулиця Теребовлі, князя Василька. Зняли бруківку працівники обласної служби автомобільних доріг для того, щоб прокласти асфальт. Теребовлянка Оксана Молик-Стадник розповіла, що разом з окремими містянами протестує проти зняття бруківки. Смисл нам робити в даний момент дорогу, коли ми не маємо об'їзної? Ну для чого нам робити? Правильно, я тут вже ця дорога, вже я не знаю, скільки там з цими ямами. 8 років, 7 років. Я думаю, і ми, і ще водії, і ще наші люди ще з 2 роки потерплять. Я думаю, що ще потерплять, так? Але ми маємо мати об'їзну. Значить, ми готуємо звернення до нашого голови адміністрації обласної і будемо вимагати саме найперше, це почати будівництво чи вже вершити будівництво об'їзної дороги, яка йде через попри Теребовлю, так? А після того зробити нам центр міста. Якщо влада нас не дослухається, ну ви знаєте. Народ, громада має право протестувати. У нас починається безстроковий страйк. Зараз поставити бруківку, як-небудь на запад. Я за те, щоб бруківка була на своєму місці. Ну, дорогу, звичайно, що треба ремонтувати. Але бруківку забирати не потрібно, це історія нашого міста. Ну, моя думка, що дорогу, такі траси краще робити все-таки з асфальтового покриття якісного, а цю бруківку, щоб її зберегти, її можна перекласти на якісь вулички такі пішохідні, де ходять люди. Вона дійсно красива, гарна, її зберегти в місті потрібно, але траси, ну, я вважаю, що зробити з хорошого якісного покриття. Як ви зрозуміли, ми сьогодні хотіли обговорити дорожню проблему в Теребовлі. І для цього ми спробували запросити представників і місцевої влади, і служби автомобільних доріг. На жаль, вони з різних причин відмовилися. Ми сподіваємося, що вони таки знайдуть час і прийдуть до нас у студію. А сьогодні у нас в гостях є представники громадськості. А це Ірина Лялік, та співорганізаторка протесту, та Олег Вітвіцький, краєзнавець, громадсько-політичний діяч. Вас вітаю. Доброго вечора. Тож розпочнемо, мабуть, із того, аби ви, пані Ірино, пояснили і роз'яснили нашим глядачам більш чітко, чому люди вирішили захистити свою дорогу від ремонту. Адже здавалося б, ремонт, оновлення, покращення, тобто люди, напевне, хочуть якихось змін. Чому цього разу якось так все інакше логіці суперечить? Дякую. Я хочу зразу сказати, що я презентую думку не цілого міста, а тих активістів і тої частини міста, яка за збереження автентичності міста, за збереження історичних всіх її сторін привабливості. І я думаю, що всі ці протести були визвані тим, що суспільство, ну і зокрема громада міста, була не зовсім не проінформована, не були готові до того, що в якийсь момент цю дорогу в нас будуть розпорядники, оскільки нам заявляють, що розпорядником міжнародної траси М-19 є облавтодор, вони будуть, ну, її демонтувати, і доля бруківки нас дуже хвилювала, тому що, ну, наш неспокійний час, це зрозуміло, що є різні слухи, що ми її більше не побачимо, що вона більше десь там не повернеться, і місто втратить свою автентичну привабливість, і історичну привабливість. І тому люди, які старожили місто, вони пам'ятають, що стільки років ця бруківка прослужила, і вона витримала, як кажуть, і всякі влади, і радянську, і польську, і простояла до тої пори, і вона добре служила для міста. Але коли вже зараз зрозуміло, грузопотоки більші, кількість авто на дорогах більші, так та дорога не розрахована на такий великий грузопотік. І вона, звичайно, потребує
потребує вже ремонту. Але де є сьогодні гарантія, що постелений по-новому асфальтне покриття, постелене покриття не буде завтра в такому самому стані під тими фурами і під тими грузопотоками, в такому самому стані, як сьогодні наша бруківка. Тому ми коли почули, що будуть і побачили, що демонтовують бруківку, хотіли роз'яснення якоїсь зі сторони влади, зі сторони автодору, але ніяких пояснень не було. Ми люди почали протестувати, куди нам важливо, щоб залишилося обличчя. Ми розуміємо і тих людей, які хочуть хорошу дорогу. Ми теж хочемо хорошу дорогу. Ми за те, щоб була дуже хороша дорога, як найкраще в Теребовлі. Але поки що ми дуже сумніваємося, що бруківка буде залишена там в місті. Серед активістів, які тоді протестували, були думки про те, що дорогу не можна ремонтувати, адже вона якимось чином, як лежачий поліцейський, сповільнює рух автомобілів, які там рухаються. Наскільки це, чи це основний аргумент, чи ні? Далеко не основний аргумент, але він має рацію. Два таких коротких приклади. Буквально нещодавно ми в Тернополі і місті теж мали подібну процедуру, коли демонтували на дамбі бруківку, так, і встановили добру дорогу, асфальтовану. І буквально нещодавно, їдучи по цій дорозі, я побачив там дуже неприємне ДТП. І я вважаю, що причиною, я не експерт в цьому плані, але причиною, власне, цього ДТП, то стала можливість їхати на вищій швидкості, ніж це робили до того водії тернопільські, коли стояла, можливо, не до кінця якісна, але бруківка, і не можна було природньо розвивати вищу швидкість. Є інший приклад, є траса також, я не знаю, чи вона міжнародна, але однозначно магістральна на Буковель, на наш курорт в Карпатах, і яку також потрібно було, напевно, її зробити. Так от, кажуть мешканці тих сіл, там, чи селищ Яремче, Татарів, Миколичин, там почастішали випадки летальними наслідками, коли гинуть люди через те, що люди їдуть по населених пунктах водії, перевищуючи швидкість. Але ви сказали, але відповідаючи це на ваше питання, це один із аргументів, але не ключовий. Якщо говорити про аргументи і акценти, напевне, треба сказати перше, підтримую пані Ірину, що всі теребовлянці за те, щоб центральна вулиця міста була доброю, щоб вона була з якісною дорогою. Питання, яке покриття? Тут думки розділилися. Пропонований проект є асфальтове покриття. Думка переважної більшості, я думаю, громади за те, щоб залишити покриття бруківчате на основі тієї бруківки, які вже більше 100 років і по якій їздили наші діди і прадіди. Коли ми бачили заставку до теми дня, так, дуже приємно, напевне, коли є історичні такі ракурси: Зарваниця, Тернопіль, Теребовля, Кременець там і такі інші. От як такими методами стелити асфальт і втрачати історичне минуле, то скоро не буде що показувати. Скоро всі будемо жити тільки асфальтованими картинками. А яка взагалі історична цінність цієї бруківки? Не лише бруківки. При повазі до всіх міст і містечок нашої області, Теребовля є одним чи не єдиним фактично княжим містом Тернопільщини. І це вже є родзинка нашого краю. Не лише міста, не лише громади, а й всієї великої обласної громади. Теребовля входить і до переможців проєкту «Сім чудес України». І вона унікальна не лише своєю фортецею, не лише якимись там залишками руїнами монастирів, але в тому числі своєю такою давньою урбаністикою. І коли вже говорити безпосередньо про бруківку, то основна її частина, вона і є історичною, адже встановлена ще за часів Австро-Угорської імперії, їй більше ніж 100 років, і це є справді вже історична цінність в розумінні дуже широкому. І для мешканців міста Теребовля дуже важливо, щоб зберегти бруківку існуючу на вулиці князя Василька. Ми продовжимо, у нас є телефонний дзвінок, я попрошу вислухати питання глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене, скоріше, вилучиться як репліка, тому що запитання було до представників облавтодору. І Теребовля восени минулого року проводилося опитування населення, громадськості міста, чи вони хочуть залишити бруківку чи ні. Це опитування проводилося в інтернеті онлайн,
І так само воно проводилося на стенді біля міської ради. І більшість жителів виголосили свою думку, що вони хочуть бачити бруківку в місті. І цікаво просто, чи коли складався проєкт, чи було доведено це до облавтодору, що жителі не хочуть асфальту. Але просто думаю, що ця ремарка важлива. Звичайно. Нам дійсно також цікаво, що про це думає служба автомобільних доріг. На жаль, вони не прийшли до нас сьогодні в студію. Як я вже говорила на початку програми, ми чекаємо на продовження цієї теми, і, можливо, вони візьмуть участь в наступних наших ефірах. Сьогодні маємо можливість почути позицію служби автомобільних доріг. В нас є коментар Володимира Хімія, який офіційну позицію на сьогодні представив. От наша позиція. Ми робимо повністю нову дорогу, таку, як ми зробили на Львів, таку, як ми зробили на Хмельницький, на Підволочиськ. Їм таке не підходить. Чому не підходить? Не підходить в простому тільки варіанті, тому що вони хочуть бруківку. Ця бруківка, яка зараз існує на сьогоднішній день, вона, по-перше, вона вже не годиться для дороги, магістральної дороги на нинішній час, при нинішній нагрузках. Весь транспорт йде через місто Теребовлю по центральній вулиці. І такий варіант нам не підходить, що ми цю бруківку назад переставляли. Це раз. По-друге, бруківку зараз пізно перекладати, це вже жовтий місяць, це вже зима на носі. Я предложив їм конкретний варіант. Давайте ми зробимо таким варіантом, як ми робимо всі дороги. 800 тих метрів через місто зробимо розмітку, світлофорні об'єкти є. Значить, поновимо пішохідні переходи, треба додати, додавимо, питань нема. Їх такий варіант не влаштовує. Ми на тому розійшлися. Значить, що я зняв такі от полоску бруківки, зняв, кидаю підрядника, вони ставлять на місце, забираю техніку і побачимо. Почули ми так думку Володимира Хімія, чи маєте ви що відповісти, додати? Я би перше щиро подякував нашій глядачці, яка справді трішки привідкрила ще завісу над кулуарами всієї ситуації, пов'язаної з бруківкою. Так, в Теребовлі було опитування громадської думки, і теребовлянці більшістю своєї волі сказали про те, що бруківка повинна залишитися. Про це ми маємо говорити відверто. Більшості це яке відсоткове співвідношення? Не, я не можу вам сказати, яке це було відсоткове, але про це, напевно, вчора мали і в понеділок говорити представники місцевої влади, які володіють такими цифрами. Так само дуже важливо один момент, про що щойно сказав представник служби автомобільних доріг, про те, що бруківка вже частина демонтована, і в разі, якщо зайшла ситуація в такий стан, бруківка буде назад укладена їхніми ж силами. Питання в мене до нього би було на ефірі, але зараз я його задам таке риторичне. Перше, а дозвіл на демонтаж бруківки і початок робіт був? Ми його не бачили в понеділок на акції протесту. Друге питання. Якщо навіть був дозвіл, на підставі яких тепер документів цю бруківку будете повертати? І чому вже йде третій день, немає ні техніки, ні жодного шматочка дороги назад не відновлено? А що йде? Йде руйнування дороги далі, машини стоять в заторах і відбуваються дуже неприємні речі на дорозі магістрального значення. Влада повинна реагувати оперативно. Є слово чиновника про те, що буде бруківка поставлена. Приблизно має бути стільки часу, як було на демонтаж, стільки само її повинні були відновити. Минає вже третій день, ні вас в студії немає, ні в Теребовлі немає. Тобто вам обіцяли, що бруківку повернуть на місце? Абсолютно. Правильно? Всім обіцяли, давали гарантію. Щойно про це пан Володимир підтвердив в своєму синхроні. Крім того, як варіант, знаємо, що було проєкт цієї дороги з перекладанням бруківки. Був розроблений проєкт і подавалися. В облавтодорі був такий проєкт. Це так, то теж нам сказали, що люди бачили навіть там цей проєкт. І чому вибрали цей проєкт? Можливо, через те, що цей трошки більш вартісний. І якщо б ще знайшлися пару мільйонів, якщо знайшлися 20 мільйонів, якщо знайшлося ще якихось там тих 10 мільйонів, щоб перекласти її і поставити так, як на нормальну подушку, усилити її знизу і поставити її назад в іншому проєкті. Ми розуміємо, що зараз це складно. Зараз складно, бо це затверджуються проєкти, але робити от так скоро, але
завтра вона так само дорога, боїмося, щоб та дорога зроблена скоро осінню, через рік буде в тому самому стані, що сьогодні Бруківка. Знову ж таки питання. Є, можливі були різні проекти. Хто мав можливість бачити документи, пов'язані із тендерами, які проводилися на власне вже виконання, реалізацію проєкту. Знову ж таки, під час акції протесту жодними документальними якимись цифрами, фактами не оперував ніхто. Оперували емоціями про те, що ви заважаєте відремонтувати дорогу. Ми не заважаємо, ми хочемо, щоб у Теребовлі по вулиці Князя Василька була європейська, з збереженням історичної пам'яті, рівненька, добра дорога. Наразі вона магістрального значення, будують об'їзну, вона буде місцевого значення. Можливо, скористаємося досвідом Тернополя, зробимо напівпішохідну центральну вулицю міста, як це в інших європейських країнах. Тут важливо політична воля, і тут важливо, ще раз кажу, знати про те, чи був дозвіл на початок цих робіт, хто проводив тендер, як його вигравали, і чи були альтернативні проекти. Сьогодні ці питання знову ж таки відкритими. Щоб зрозуміти, наскільки це можливо, я пропоную зараз послухати ще думку міського голови Сергія Поперечного у коментарі. Прошу. Вчора були у нас бере міської ради протести. Тут мені говорив я як міський голова, говорив народний депутат Микола Люшняк, були представники із замовника служби автомобільних доріг. Значить, люди поставили претензії для того, щоб дорогу не робити в асфальті, а залишати так, як вона сьогодні є. Тобто з держави за всі роки незалежності було виділено 20 мільйонів гривень для того, щоб зробити нормальну асфальтовану дорогу, оскільки люди говорили, що це є бруківка історична, тобто австрійська, і вона повинна залишатися на місці. Тому прийнято рішення встановити назад, наскільки це можливо, бруківку, і дороги не робити. Також говорили про те, що можливо її якось підняти, вирівняти, чи це взагалі технічно? Сьогодні стару бруківку, яка є, технологічно неможливо це зробити. Тобто сьогодні або нову бруківку повністю робити проєкти і встановлювати, але це потрібно буде спочатку це заливати бетоном армованим, а потім встановити. Тобто це дуже довгі терміни, і я думаю, що два рази буде більше коштувати приблизно, якщо встановити нову бруківку. Тобто гроші повернуться назад до державного бюджету? Так, гроші повернуться, і я думаю, що просто дороги в нас не буде десь. Але йшлося про те, що бруківка все-таки, оскільки це дорога, це вже так себе, дорога державного значення, то бруківка, в принципі, мала би йти в державу, так. Але йшлося про те, що вона може у вас залишитись, тобто такої небезпеки, що десь бруківку заберуть, не було. У мене були три пропозиції для мешканців. Тобто, перша пропозиція, ми передаємо бруківку повністю громадським організаціям. Вони на наступний рік зберігають її, на наступний рік говорять, куди її встановлювати, будемо виділяти кошти для того, щоб її встановити десь. Тобто сьогодні на дорогу розуміють, що ми її не встановимо, ми встановимо десь на тротуарі, чи, наприклад, на замку, чи під Горянському монастирі. Тобто, де вони б сказали встановлювати. Другий варіант був, передаємо на комунальні підприємства Теребовля, на зберігання. І на наступний рік оголошуємо, наприклад, громадські слухання для того, щоб встановити теж десь ту бруківку, яка залишається. І третє питання моє було, це я сказав відкрито, оскільки говорять, що ми вже її злодії, ми вже її продали по 2 долари за штучку. Я запропонував підприємцям, так само і активістам громадським, взяти на зберігання і продати по одну штучку за 2 долари чи за 4 євро, як вони говорили, а на ті гроші зробити і пам'ятник для АТО, і дорогу, або парк зробити. Тобто ми пропозиції дали. Але люди всі пропозиції відхилили, казали, ми просто хочемо залишити дорогу таку, яка є. І все. Тобто це ж рішення остаточне? На мою думку, що так. Сьогодні ми бачимо багато мешканців, які просто хочуть дороги. Але розумієте, для того, щоб коли це зараз буде супротив, я думаю, що це не потрібно робити. Не буде дороги, значить, я думаю, що ті люди просто візьмуть вину на себе, якщо дороги не буде, і рік чи два неможливо буде сюди проїхати. Отож, чому жодна пропозиція мера не сподобалася жителям Теребовлі?
Ну, сказати, що пропозиція мера передати цю Бруківську громадським організаціям просто викликає сміх. І навіть тоді на акції, коли ми зустрічалися із представниками, ну, люба людина розумна зрозуміє, ну, як можуть громадські організації зберігати Бруківку. Вони що мають там якісь приміщення чи якісь можливості. Тобто, якщо вони візьмуть на зберігання, то потім вони мають відповідати, як її встановити десь, за які кошти. Друге питання. Якщо бере на зберігання міська рада, ми їх запитували, на який термін, поки вони зроблять проекти, то пройде 5 років, де завтра буде будь-який з тих керівників, ну, ми розуміємо, що йдуть вибори, і з кого ми будемо потім питатися, де поділася Бруківка. І варіант, щоб можна було положити в другому місці, ну, то треба було в міській раді працювати на упередження, на випередження тих подій. Треба було до початку цих робіт зробити слухання громадські, винести це питання зрештою на сесію міської ради. Хоч воно, це дорога державна, але вона має дотична до наших інтересів. Там є наші каналізації, там є наші інженерні комунікації різні. Тобто вони не могли бути неузгоджені з владою міста. І якщо б це було зроблено і, можливо, десь навіть зразу після демонтажу Бруківки і зразу вона стелилася, ну, в тих місцях історичних, де пропонує мер, можливо, б це не викликало такого резонансу в місті. Тому що, ну, десь є, напевно, прецеденти такі, що, ну, люди не довіряють. Не довіряють тій інформації, що хтось збереже і передати. Ну, а говорити, що дати активістам і продати про $2, ну, я думаю, з позиції державного мужа, мера, ну, це просто, ну, несерйозно і не викликає настільки сміху, якби йому хотілося, щоб то виглядало смішно. Тому що ситуація справді плачевна на нинішній день. Поговоримо про ситуацію, яка є дійсно на нинішній день. Тобто роботи призупинено. Йдеться про повернення коштів, але кошти наразі ще і не надійшли. Які подальші будуть дії громадськості? Бачите, в тому, напевне, і є заковика, і доволі серйозна, що ми також почули в понеділок, не маючи інших каналів доступу до цієї інформації, що кошти з державного бюджету то ще не надійшли. Але роботи по демонтажу Бруківки вже розпочалися. І ми вловлюємо тут такі, якби, неспівставність, певно, того, що, можливо, цей демонтаж, власне, і відбувався на випередження, певне, не знаю, мотивуючи це тим, що скоро зима, і іншими такими, ну, важливими юридичними категоріями, так? І тому на сьогоднішній день ситуація є такою, що люди, перше, чекають, щоб оперативно максимальний термін демонтована Бруківка була повернена на місце. Ми ще побачимо, чи вистачить цієї Бруківки, яку демонтували, чи вона закриє все це місце. На кому лежить? Прошу? На вашу думку, відповідальність за це на кому? Ну, на тому, хто її демонтовував. Тобто служба автомобільних доріг. Так, і вони обіцяли перед громадськістю, що вони це зроблять, що вони поставлять її на місце. Вони, це була умова, що вони поставлять так, її на місце. Лежала. Так, як вона лежала. Хоча ми розуміємо зараз, що для того потрібні, знову ж, великі кошти, щоб її назад повернути. Наступне, що потрібно сказати, ми готуємо, дійсно, як говорила пані Оксана у своєму інтерв'ю, ми готуємо звернення від мешканців громади, і це буде не 10, не 100, набагато більше підписів, про те, щоб в ситуацію втрутилася наша обласна влада, якщо цього вистачить на даному рівні. Ми готові сідати за стіл переговорів із головою Тернопільської обласної державної адміністрації Степаном Барною. Маємо попередню вже якусь згоду, ми йому телефонували під час акції, про те, щоб посадити за стіл всі, якби, сторони цієї ситуації і знайти оптимальний вихід, але вихід не в інтересах служби автомобільних доріг, не в інтересах народного депутата, не в інтересах голови адміністрації, а в інтересах мешканців міста Теребовлі. Їхні інтереси є такі, щоб центральна вулиця міста була відремонтованою і щоб було збережене історичне обличчя міста Теребовлі. Дві прості вимоги. Все інше – це те, навколо чого можемо спілкуватися. Якщо потрібно активну громадську позицію, яка би пришвидшила, не знаю, початок роботи по спорудженні об'їзної, будь ласка, ми готові тут підтримувати такі речі, щоб згодом цю дорогу князя Василька передати в комунальну власність міста, і місто собі могло спокійно розпоряджатися, щоб це вже не була магістральна дорога. Тільки під час
нашій акції протесту я нарахував близько 50 фур, це за яких там півтори години неповні, які знищують ту дорогу. Не вина активістів, які протестують, і навіть не до кінця вина, можливо, місцевої влади. Вина тому, що змінилися обставини, і потрібно, так, справді, робити об'їзну, а історичне місто, яке приваблює туристів, воно має бути і без тих фур 40-тонних перевантажених, і без тих вихлопів, і збереженою архітектурою, історією, і все те, що принесе користь місту і громаді набагато більше, ніж 4 ряди асфальту. У нас є ще один телефонний дзвінок, я попрошу його вислухати. Слухайте, доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а от виділені кошти, так, на ремонт дороги, а в чому проблема? Чому їх не можна використати для ремонту тої самої дороги, але із збереженням Бруківки? Що заважає? Ну, жителі міста хочуть залишити історичне селище. Це зрозуміло. Чому ці кошти не спрямовують? Чому обов'язково асфальт? Ну, прошу пана, ми так з такими самими питаннями апелюємо до представників служби автомобільних доріг, до всієї влади. Чому не може бути інший проект? Якщо буквально цей проект ще не під виділені кошти почали реалізувати, я думаю, ще достатньо навіть до кінця календарного року часу, щоб в оперативному режимі виготовити проект зі збереженням Бруківки і реалізувати. Хай це не буде тих цілих, скільки там, 700 метрів тої дороги, хай це буде якась частина, але ці кошти можна абсолютно залишити в Теребовлі. Тільки політична воля і врахування думки громади. А не, даруйте, позиція така шантажу, що або асфальт, або ми забираємо техніку. Ви не лише заберіть техніку, ви поверніть Бруківку, яку ви демонтували. А на які компроміси готові йти? Адже проблема не нова, у Львові вона часто зустрічається, і десь люди відстоювали абсолютно свою вулицю і залишалася Бруківка повністю на 100%. А для прикладу, на Підзамче було так, що уклали смугу асфальту і смугу Бруківки. Громадськість Теребовлі готова до якихось компромісів або до яких, якщо не таких? Ну, звичайно ж, ми, виходячи з того всього, що зараз є, завжди треба шукати компроміс. Тому що ви, наводячи приклад Львова, не говорите, що ну, через Львів є міжнародна траса, чи це центр міста. Крім того, центр міста загружується, крім фур транзитних ще й потоком машин міських. І на цій трасі, буквально біля траси, відгородження, там маленький тротуар, поліклініка, школа, всі інші споруди. І якщо пройде через чотириполосна дорога, ми переживаємо, що буде з містом і з всіма цими комунікаціями, як люди будуть цим користуватися. І якщо треба якогось компромісу, то треба кликати громадські організації, сідати за стіл і обговорювати. Шукати, а не шукати камінь роздору. У нас ще є один коментар представника громадського об'єднання «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Я попрошу його зараз послухати ще під кінець. Ми маємо дуже гарний приклад, де ми всі молоді люди, які приїжджають в Буковель, і в Буковелі біля майже всі дороги, там де стоять багатоповерхові парковки, під ними стоять гранітна бруківка і вже 15 років. І рівно покладена. І ми маємо приклад Львову, який переклав свою стару австрійську бруківку. Так це довго, це в 3 рази довше чи в 4 рази довше, ніж покласти асфальт. Так це в 2 рази дорожче. Але тут треба розуміти, що ми хочемо. Ми хочемо шашечки чи їхати. Тут незрозуміло насправді для мене, як для людини, яка в цьому чуть-чуть розбирається, інше насправді. Ця дорога була в річному плані Укравтодору. Хтось звертався в Укравтодор чи в службу автомобільних доріг, щоб внесли в цей план. У мене є підозра, що це зверталась міська влада і депутат по округу. А тепер ми маємо, що люди не знають, що їхні представники, тобто міська рада, і мер, і депутат, звертались туди, щоб був асфальт. Тут треба сідати, скажімо, там за круглий стіл і вести переговори. Люди повинні зробити ініціативну групу і громадські слухання. Але єдине, що вони не повинні бути зараз заручниками маніпуляції, що через вас, тому що я думаю, що там договір прописаний на 18-19 рік. Не буде зроблена дорога і підуть в держбюджет. Вони нікуди не прийшли ще. Вони, бо ця дорога державного значення, вони тут і є ці гроші. На
жаль, ми вже змушені завершувати. Єдине, ще останнє питання. Якщо не буде почута думка стосовно необхідності об'їзної довкола Теребовлі, що тоді? Ну, є дві сторони цієї медалі, так би мовити. Є влада. Але коротко, будь ласка, ми вже закінчимо. Безперечно. Влада обласна і влада центральна, до якої також можна апелювати і результативно апелювати. Але ключове, базове є люди, які живуть в Теребовлі. І лише їхня думка має вирішувати долю і Теребовлянської Бруківки, і взагалі розвитку громади. Мабуть, біда наразі Теребовлі, що вона ще не має своєї доброї стратегії. Але цю стратегію створять люди, які є небайдужими. І я дякую вам, небайдужі теребовлянці, за вашу позицію. Все буде добре. А я вам дякую за розмову. Дякую глядачам, що були сьогодні з нами. Ми цю тему продовжимо, адже важливо поговорити і поставити всі точки над «і». Дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ТТБ о 19:20. До зустрічі.